І про це зараз з нами на зв'язку Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь». Доброго вам ранку. Наші вітання. Слава Україні, слава Збройним силам. Вітаю, колеги. Героям слава. Героям слава. Пане Сергію, ну давайте з харківського напрямку тоді і почнемо, оскільки чимало інформації харківського і сумського напрямків. От з огляду на останню озвучену інформацію, що якраз окупанти здійснюють обмежені дії в прикордонних районах, а задля того, щоб почати підготовку до наступу. Що зараз бачите ви по цих районах? І ну, чи можете ви зараз говорити про якісь дати цього наступу, якщо він дійсно зараз буде відбуватись? І яка у нього мета найголовніша, на вашу думку? Ну, те, що ворог готується до продовження наступальних дій, до їх активізації, це очевидно. Хоча дійсно ознаки певної стабілізації на цих напрямках є, особливо на Харківському. І це видно по обороні Вовчанського, де знищується дійсно ворог максимально усіма засобами. Підрозділи, які там працюють, виконують надзвичайно складну роботу. Те, що очевидно, що ворог не полишає свої відповідні плани. Ці плани є затвердженими, і сьогодні на фоні тих політичних змін у міністерських кріслах, в тому числі на Росії, зрозуміло, що новим очільникам захочеться не просто продовжувати такі дії, а й досягнути певного результату. Можливо, на Харківщині таким черговим напрямком може бути Козача Лопань. Це теж очевидно. Ну і певні, скажімо так, підрозділи, які можуть бути використані для наступальних дій, а дуже часто це, до речі, і така імітація активних наступальних дій, і в тому числі на Сумщині. Звичайно, намагання посіяти паніку серед людей. Звичайно, намагання показати, що Росія готова до продовження таких наступальних дій, її нічого зупинити не може. Тут ще є певний політичний аспект. Він уже чітко проявляється, коли Путін говорить про те, що він готовий до перемовин, йому імпонує позиція Китаю. Головне, що має зосередитися і зупинитися на тих територіальних своїх здобутках, які відбулися протягом повномасштабного вторгнення. Тобто це намагання відволікти увагу світової спільноти від того, що відбувається, показати, що в тому числі Україна нічого не може протиставити, що є абсолютною неправдою наступальним діям Російської Федерації, і найголовніше взяти перепочинок. Причому цей перепочинок, мова йде не про тижні, місяці, а можливо навіть більший термін, коли ворогу треба перегрупуватися, треба змінити, скажімо так, свої певні підходи до ведення цієї війни. І власне ворог це намагається просувати, в тому числі і в політичному, і в військовому плані. А як тоді сприймати повідомлення от від білоруського Гоюна, та, до прикладу, що знову у Білорусь перекидають чи готуються перекидати техніку Російської Федерації під покровом ночі, приховано, тихо, залізницею і так далі, і тому подібне. Це теж частина тієї інформаційно-психологічної операції на тлі там наявності угруповання? Абсолютно вірно, тому що так, абсолютно вірно, тому що так званий білоруський фактор, бачите, він від початку повномасштабного вторгнення грає відповідну роль, в тому числі у забезпеченні і інформаційному супроводженні цих активних російських дій. Ви знаєте, якби, як кажуть, Росія могла, вона б зробила це ще 24 лютого 2022 року. На сьогодні це більше, на мій погляд, все-таки імітація, хоча зрозуміло, що наші сили відпрацьовують усі можливі сценарії російських дій, в тому числі і білоруських. Але я думаю, що тут дійсно мова йде про те, що ця інформація виходить на гора саме для того, щоб роздергати, скажімо так, наші підрозділи, зробити концентрацію їх на фронті меншою і відволікати відповідну увагу від тих основних напрямків бойових дій, які сьогодні зосереджені, зокрема, і на Донеччині, і, звичайно, на Харківщині. На Донеччині і Харківщині. Пане Сергію, от тут якраз запитання. Якщо, ну, ми розуміємо, що дійсно, коли ми говоримо про північний кордон з Росією і частково з Білорусі, то зрозуміло, що російські окупанти намагаються зв'язати якомога більшу кількість Збройних сил України, то відповідно, а якщо говорити про інші точки зараз фронту, наприклад, зокрема Південь, якщо ми будемо брати, ну і той самий Схід, які б ще найгарячіші точки ви зараз виділили? Ну, що стосується півдня, то, звичайно, для росіян перспективним, на їх думку, виглядає
Роботинський плацдарм, саме наступальні дії у районі Роботиного, про що вони періодично заявляють там по черзі, що спочатку якісь одні підрозділи повністю володіли населеним пунктом, що не є правдою, а потім інші заходять. Ну і, власне, пов'язують ці дії, звичайно, з районом населеного пункту Кринки. Зрозуміло, що це найбільш таки і медійно, в тому числі, бо війна ж гібридна, ми це все прекрасно бачимо, і медійно розкручені, скажімо, позиції. Ну і, власне, це дії угруповання військ Дніпр Російської Федерації, і про це говорить і так званий командувач цим угрупованням генерал Теплинський. Він чергове щось там зачистив, він чергово доповідав Путіну про володіння Роботиним, тобто все продовжується так, як воно насправді було. Ну і що стосується інших напрямків, то, в принципі, ми в вашій студії теж говорили про те, що ситуація є передбаченою. Якби вона не була і передбачена, і озвучена з нашого боку, то наслідки на сьогодні у нас були б набагато гіршими. Все це було враховано свого часу. Можливо, треба підсилити, скажімо так, складову фортифікації, яка є у нас, і треба активно продовжувати з цим працювати, тому що від цього фактору залежить дуже багато. Ми ж говоримо про те, що найголовніше – це збереження українських життів, військових, і не лише військових, зрозуміло, а для цього потрібна фортифікація, для цього потрібні ті позиції, на які можна буде відходити, для того, аби стримувати ворога. І не менш важливий момент – це знищення ворожого ресурсу, те, що ми бачимо, відбувається, наприклад, у тимчасово окупованому Криму. Це те, що підпитує фронт, це те, що було і є поки що таким крупним мілітарним хабом для підтримки сил, російських сил на фронті по багатьох напрямках, зокрема на Південному. До речі, стосовно тимчасово окупованого Криму, пане Сергію, що могло залишатись після позавчорашнього каміння з неба, так, у Бельбеку, що каміння з неба падало туди і вчора, ну, точніше, сьогодні вночі вже. Що там такого от розташовується у них? Ну, ми говоримо з вами про те, що Крим залишається крупним мілітарним хабом, це боєприпаси, це авіація, яка працює без перестанку по наших територіях. Ну і, власне, ми говоримо про те, що це ті ресурси, які сьогодні ворога підсилюють. Я, власне, сьогодні, можливо, більше говорив не про те, що знищено, хоча це надзвичайно цікаво, надзвичайно правильно. Треба говорити про те, що це каміння з неба, як ви зазначили, воно має бути щоденним. Сподіваюся, що сили оборони це вже зараз потихеньку демонструють, тому що відповідно і з'являється і ресурс, і те, що теж таки знову говорили в вашій програмі, що Крим буде мілітарно знищуватися. Ми говоримо сам про мілітарний аспект, тобто це будуть бази, це будуть склади, це будуть військові аеродроми. І, зокрема, бачите, окупаційна влада, вона фактично кожного дня підтверджує, що то аеродром піймає що-небудь, то якийсь склад, про цивільних мова не йде. Хоча, звичайно, треба попередити всіх цивільних, що знаходитись біля російських військових об'єктів в Криму є надзвичайно небезпечно. Каміння буде падати і далі. Пане Сергію, а я ще раз все ж таки повернусь до Харкова та Сум. Ми сьогодні цитували вже Центр протидії корупції, зокрема керівника Андрія Коваленка, і він ще говорить про те, що якраз вся ця паніка, намагання створити паніку, використовується для того, аби просувати тему переговорів на умовах Росії. Чи розумієте ви, ну тут просто така масштабна тема, тому попрошу так коротко, стисло дуже відповісти, що які переговори, тобто де саме Росія може спробувати просувати цю тему переговорів на своїх умовах, якщо зараз, ну, в принципі, мова про ці переговори не йде? Ну, власне, Росія тому піднімає, вона читає якраз китайську формулу. Це ще одна спроба торпедувати формулу миру президента України. Тобто Росія, звичайно, цього боїться, що відбудеться, а воно відбудеться 100%, це засідання, відбудеться цей форум, і відповідно будуть прийняті ті політичні рішення, які дозволять рухатися вперед. Що це буде, це засідання? Потсдам чи Ялта? На сьогодні, це якщо аналогії історичні, це важко сказати, але те, що Росія цього боїться, це однозначно. Тому і намагання зараз зімітувати всі ці наступи, всі ці рухи для того, щоб проти цієї формули
миру зробити максимально все, щоб ці форуми і цей форум не відбувся. А як довго ця імітація наступів може тривати з використанням великої кількості м'яса їхнього рашистського і техніки? Ну, це скільки? 2-3 місяці? Я думаю, що поки що так. Поки що певний ресурс у ворога все-таки є, і є резерви, які він буде вводити у бій. А з іншого боку, подивіться, з нашого боку немає паніки, є відпрацювання тих питань, які виникали. Тому, я думаю, для Сил оборони нічого незвичайного не відбулося. І вкотре просто хочеться подякувати всім нашим воїнам, кожному воїну, які б'ються на цих напрямках. Ну, тобто, уточню. Я уточнити хотів от про військову допомогу, буквально 30 секунд. Виходить, ми зараз от на етапі, коли ці 2-3 місяці, поки вони можуть імітувати наступальні дії, цей час нам потрібен для того, щоб повністю обробити всю військову допомогу, як від Штатів, так і від Німеччини, для того, щоб її використовувати. Вірно? 30 секунд. Я сподіваюся, що і через 2-3 місяці ще буде надходити допомога, і це буде постійно, буде що нам відпрацьовувати і буде чим працювати. Тому що зброя – це важливо, але за кожною зброєю стоїть український солдат, те, про що я кажу. Пане Сергію, дякуємо Спасибі. Вам за це включення, дякую. За ці роз'яснення. Сергій Брачук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь», щойно був з нами на зв'язку.